Попри те, що Луцька міська рада активно та постійно підтримує наших захисників, вже вкотре, як і у багатьох інших містах України, люди вийшли на мітинг з плакатами «Гроші на ЗСУ, а не на бруківку», «Мені потрібен тато, а не бруківка». Що дивно, на вечірньому зібранні ми побачили не лише луцьких активістів. Мітинги у військовий час заборонені. На зібранні у центрі Луцька бачимо правоохоронців. Аналогічні акції з такими самими гаслами та плакатами відбуваються і в інших містах України, зокрема у Львові та в Києві. Луцька громада з початку повномасштабного вторгнення вже виділила на підтримку ЗСУ понад 250 мільйонів гривень. Ще понад 21 мільйон гривень для захисників виділили працівники міськради, комунальних установ і підприємств зі своїх одноденних заробітків. 33 мільйони гривень вже витратили на закупку дронів. На крайньому засіданні сесії Луцькради депутати проголосували за тендерну закупівлю дронів іще на 50 мільйонів гривень. І це усе при тому, що за рік громада отримала військового ПДФО понад 170 мільйонів. Тобто витрати на військо від міськради значно перевищує цю суму. Втім, законопроект, аби влада на місцях лишилась без військового ПДФО, активно просувають у центральній владі. Так, на пленарному засіданні Верховної Ради у жовтні не вистачило 3 голосів, аби його прийняти. Масло в вогонь підливають і мітинги. Нині мета активістів у Луцьку – направити на сесію проєкт рішення, щоб спрямувати вільні залишки на ЗСУ. Того року було 420 мільйонів. Ось так у нас залишилось на той рік. Цього року буде десь 500, бо той рік погано почався в нас. Ну, швидко. Тобто в нас є отака сума. І от ми її просимо, щоб нам її віддали. Нам це... Нам це мається на увазі, щоб на програми, через які будуть фінансувати Збройні Сили. На мітингу бачимо не лише лучан, зокрема, відому активістку з Рожич Віру Шварцкоп. Ось вона на зібраннях, де вирішували долю відділень Рожичинської лікарні. А ось жінка на небагаточисельному мітингу вже під стінами Луцькради. Активно спілкується зі співорганізатором акції у Луцьку Сергієм Ришковим. Цього разу рожищанка активно стрімить усе, що відбувається у соцмережі. Цікавимось, чому протестує не в Рожищі, а саме в Луцьку. Я знаю, що ви з Рожищі. Скажіть, будь ласка, а що в Рожищі вже всі проблеми вирішили, що ви в Луцьку приїхали? Ну, скажімо так, в Рожищі ПДФО набагато менше, тому що в Рожищі немає ніякої частини, є тільки пару чоловік військкоматів. Я не можу сказати, яка там сума чи яка там це. Ну, от приїхала, захотіла і приїхала в Луцьк, хочу почути. Завтра я їду в Куп'янськ, буквально в 9 ранку ми виїжджаємо. Хочу знати, що більшість оцих стрім, що я роблю, дивляться солдати, чесно. Вони дивляться будь-що, чи привозять військового, чи ну, що тут робиться на вільній Україні. Мені хочеться показати людям, щоб вони побачили, що робиться в Луцьку, тому що більшість дивляться волинян. А можливо, вас пан Ришков запросив? Ні, він мене не запросив. Він мені навіть сказав, ти не з Луцька, ти не маєш права на Луцька, так що... Втім, Сергій Ришков запросив до мікрофона на імпровізованій сцені і активну молодь Рожич. Колектив «Бандерівці» робить хорошу справу і збирає кошти на ЗСУ. Але навіщо вони приїхали на вечірнє зібрання аж у Луцьк? Завітала на мітинг і Марія із Ківерців. Там мер і справді не поспішає допомагати захисникам дронами. Але чому ж протестувати саме у Луцьку? Я з містечком невеличкого маленьке Ківерці Луцького району. У мене чоловік Збройних сил України служить. І скажу, що в нас містечко так само, як і тут написано Бруківка, стадіони. І я хочу просто звернутися до нашого меру Ківерцівського. У нас хлопці, один є військовий з Луцька, який підходив до нашого мера і просив на дрон. Мер ще зараз 80, вроді би, 7 днів після того, як він був нашого мера, пройшло, він ще досі не допоміг. Ковальчук, мер наший. Я хочу до вас звернутися. Де той дрон? Один дрон. Він просив на один дрон. Де та допомога на один дрон? По завершенню мітингу організатори постановили, із самого ранку в середу підуть вже під обласну раду та адміністрацію, а також щосуботи збиратимуться на театральному майдані Луцька. Обіцяють контролювати голосування за бюджет на 2024 рік. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.